So good evening, everyone. My name is Liesl Dart. I'm a clinical psychologist at St. Patrick's Mental Health Services. Вітаємо всіх. Мене звуть Liesl Dart, я клінічний психолог в організації St. Patrick's Mental Health Services в Дубліні. Hi everyone, my name is Trasa. I'm an assistant psychologist at St. Patrick's Mental Health Services as well. Вітаємо всіх, мене звуть Треса, я асистент психолога, також в організації St. Patrick's Mental Health Services. І також я вас вітаю, мене звуть Катерина, я психолог та перекладач, який працює в компанії St. Patrick's Mental Health Services. So there may be some of you tonight who joined us last week, but for those who didn't, I thought it important to share a little about myself. Можливо, серед вас є ті, хто вже приєднується до нас другий раз, і хто був на попередньому семінарі, але для тих, хто з нами перший раз, я хотіла би трохи представити себе. So I too, like all of you, am new to Ireland, having moved here from South Africa in August last year. Я тут в Ірландії новенька. Я переїхала до Ірландії минулого серпня минулого року з Південної Африки. In my work as a psychologist in South Africa, I worked with victims of violence and trauma. Коли я жила в Південній Африці, я працювала з жертвами насилля та травматичного досвіду. And I am a passionate advocate of mental health awareness and feel privileged to speak to all of you today. Я велика прибічниця свідомості щодо психічного здоров'я, і для мене честь розмовляти з вами сьогодні. My experience working with people during COVID was that we could all be patient for that first year, but by the second year we started feeling quite exhausted and drained by how things kept going. Я також можу зазначити свої спостерігання і свій досвід за часів ковіда. Я пам'ятаю, що перший рік, коли ми всі допомагали з проблемами, які приніс з собою ковід, ми були досить пристрасні і дуже заохочувалися до праці, але вже на другий рік відчувалося велике виснаження і втома щодо тієї допомоги, яку ми надаємо людям. Similarly, for those of you who have survived the first year as refugees, it may have felt that you could manage, but by now, entering that second year, are starting to feel quite drained. Також можу припустити, що, можливо, перший рік, коли тільки почалася війна, і багато з вас мали енергію, ви відчували, що ви можете щось привнести, якось можете допомогти людям, ви могли досить добре триматися і робити надавати свою допомогу, але вже зараз, коли пішов другий рік, ви можете почуватися досить виснаженими. Professor Paul Gilbert, founder of compassion-focused therapy, defines compassion as a sensitivity to the suffering of self and others. А я хочу процитувати визначення співчуття засновника терапії, яка заснована на співчутті, Пола Гілберта, який називає співчуття почуттям чуттєвості щодо страждань інших, а також щодо страждань самих себе, власних страждань. This compassion includes a commitment to ease and prevent suffering in yourself and others. І це визначення співчуття, воно також має дуже важливе ще інше продовження, що це також готовність і таке бажання також запобігти та полегшити страждання у інших, а також у самих себе. Further, there are three flows of compassion. The first towards others, the second is receiving compassion, and the third is self-compassion.
Мгм. Тобто є такі дуже важливі складники цього розуміння співчуття. Перше це чуттєвість до відчуття, до страждань. Друге це бажання допомогти іншим зупинити страждання, а також це чуттєвість щодо самих себе і чуттєвість до власних страждань і бажання їх зупинити. Each of you dialing in today has been moved by compassion to work amongst the refugees, possibly also empathy because you too are refugees. Sorry, can you repeat once again because I was reading a question, sorry. Of course. I was just saying, Katerina, that each of you dialing in today has been moved by compassion to work amongst the refugees and possibly also empathy because you too are refugees. Мгм. Багато з вас, які працювали з українськими переселенцями, ви мали дуже велику справу з співчуттям, а також ви могли стикатися із власним стражданням, тому що багато з вас також є переселенцями і мають власний досвід. I have often found that people in caring professions are incredible at showing a huge flow of compassion towards others, but battle with self-compassion. Я дуже помітила, що люди, які надають іншим допомогу, особливо переселенцям, вони є дуже здатними і дуже чуттєвими щодо допомоги іншим людям, але вони в той же самий час мають певні проблеми зі співчуттям щодо самих себе. And in order to sustain caring for others, it's important to have those flows of compassion working in a way that's helpful to you. Тому дуже важливим, щоб ви тримали на увазі ці два потоки співчуття, і один з них є дуже важливим, це поток, який привернутий до вас самих. I've always found this quote particularly useful in thinking about balancing those flows. If you don't make time for your wellness, be prepared to make time for your illness. Я завжди пам'ятаю про цей вислів щодо того, як важливо балансувати ці два потоки співчуття. Якщо ви не знаходите час для піклування про себе, то приготуйтесь тоді знаходити час на хвороби. So the topics we are looking at this afternoon, an introduction, talking a little bit about stress, then burnout, anxiety, depression, trauma, and I think the most important being self-care and resources that those of you who may be battling can turn to. Хочемо вас сьогодні познайомити зі змістом нашого семінару. Сьогодні ми поговоримо про поняття стресу, про поняття вигорання. Трохи знову повторимо, що таке тривога, депресія і травма, травматичний досвід. І головне, які існують можливості самодопомоги, в тому числі ресурси самодопомоги. So the average adult spends about a third of their life at work. Ми можемо почати з розмови про роботу як таку, і можемо зазначити, що середньостатистичний дорослий проводить на роботи 1/3 свого часу. And more than 40% of all work-related illnesses are due to stress, anxiety, depression, or burnout. Більш ніж 40% розладів, пов'язаних з трудовою діяльністю, пов'язано зі стресом, тривогою, депресією та емоційним вигоранням. And anxiety is the most prominent mental health disorder worldwide, with an estimated 275 million people who have been diagnosed. Тривожний розлад є найбільш розповсюдженим психічним розладом у світі. Щонайменше 275 мільйонів людей страждають на цей розлад, і їм був він продіагностований. In May 2019, the World Health Organization recognized burnout as an occupational phenomenon and listed it in the ICD-10 coding.
В травні 2019-го Всесвітня організація охорони здоров'я додала вигорання до переліку всесвітнього хвороб, пов'язаних з трудовою діяльністю. Refugee aid workers find important meaning in their work, but struggle with work conditions and exposure to trauma. Особи, які допомагають біженцям, можуть знаходити важливий сенс у своїй роботі, але в той же час вони знаходяться в таких умовах, де вони постійно стикаються з травматичним досвідом. So in setting the scene, I will now hand you over to Trasa. Зараз я передаю слово Тресі. So I'm going to be talking through the concepts of stress, burnout and anxiety. А я хотіла б розповісти вам про поняття стресу, вигорання та тривоги. Stress is the inability to cope with a perceived threat that can be real or imagined. Стрес – це нездатність впоратись з передбачуваною загрозою, яка може бути як реальною, так і уявною. The threat can be to one's mental, physical, emotional, or spiritual well-being. And this threat can be a real physical threat in the environment, or maybe an imagined scenario of what could go wrong. Ця загроза може ґрунтуватися як на розумовому, так і фізичному, чи емоційному, чи духовному стані людини. Тобто це може загроза бути стосовно чогось реального, або це може бути тільки уявне. Наприклад, ми можемо дуже боятися, що ми можемо засоромитись чого і сприймати це як дуже суттєву загрозу, і також це буде відчуватися дуже суттєвим стресом. So not all stress is bad. In fact, we need stress in order to be able to meet our goals and to do the things that we want to do. Важливо, що не кожен стрес є шкідливим для нас, тому що певний рівень стресу для нас є необхідний, щоб ми могли перебувати в тонусі і виконувати важливі для нас дії. As you can see, there is an ideal level of stress. So at number 3, where our level of energy and stress is just the right amount. Як ви можете побачити на цьому слайді, існує таке поняття, як ідеальний рівень стресу. Ось він знаходиться в третій позначці, де ми маємо досить енергії, і де стрес впливає на нас так, що він переробляє цю мотивацію. So this would be considered a healthy level of stress because it actually helps us to feel motivated and productive. Це здоровий стрес, тому що він допомагає нам рухатися далі, відчувати енергію, відчувати мотивацію, як вже казала я. If we don't have any sense of stress at all, so say we're down at number 1, then we might not feel the urge to do things as well as we'd like. Якщо цього здорового стресу немає, ми можемо знаходитися в такому стані, де на позначці 1, де нас немає певних можливостей прикладати хоча б якісь зусиль, тому що ми знаходимося в такому стані, де ми можемо перебувати дуже-дуже розслабленими, і скоріше мова може йти про відпочинок, ніж про якусь діяльність. On the other hand, if we start to go up towards number 4 at an increased level of stress, we might start to experience anxiety. Але якщо ми будемо рухати далі і перейдемо до іншої позначки стресу, він може перерости в тривогу і в великий рівень напруги. And then if that stress continues to build and we go all the way up to number 5, where we are at our peak of stress, then we might experience burnout. Але якщо ми рухаємось ще далі, і цей стрес не закінчується, то ми опиняємося в стані, який називається вигорання. So let's take a moment to talk about burnout. Давайте поговоримо про вигорання. The World Health Organization classifies burnout as a syndrome resulting from chronic stress, specifically in the workplace,
that has not been managed successfully. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає вигорання як синдром, який виникає внаслідок хронічного стресу, переважно на робочому місці, з яким не вдалося впоратися. So what does burnout look like? It involves feelings of low energy and complete exhaustion. Як можна впізнати цей стан? Він характеризується такими вимірами, як брак енергії та виснаження, An increased mental distance from one's job or feelings of negativity or cynicism relating to one's job. зростаюча ментальна дистанція від роботи або негативні відчуття, або цинізм пов'язаний з роботою. And it usually also involves a reduced ability to work as well as you might have done before. І також знижується здатність працювати, як ви працювали раніше. So there are some physical signs of burnout that you might need to look out for. Також існують деякі фізичні симптоми вигорання, на які ми просимо вас звернути увагу. So these include feeling tired and drained nearly all the time, headaches and muscle tension, undereating or overeating. А серед таких симптомів може бути почуття втоми та виснаження більшу частину часу, частий головний біль або м'язовий біль, зміни в апетиті, емоційне переїдання або недоїдання. So flutters or chest pains or palpitations, decreased immunity, so you're getting ill maybe more often than usual, and a change in sleeping patterns, so either sleeping more or less than usual. Це може виражатися в білях в грудях, які не є соматичного характеру. Це може бути прискорене серцебиття, може суттєво знижуватися імунітет. Також можуть бути зміни у сні, ви можете спати більше або менше, або сон може ставати переливчастим. So burnout has a huge emotional aspect to it too. The emotional signs of burnout include feeling detached from the world and feelings of loneliness. Також є дуже суттєві ознаки емоційного вигорання. Наприклад, це може бути вираження відсторонення від світу та почуття самотності. It also includes lack of motivation, feeling helpless, trapped, or defeated. Може значно знижуватися мотивація, може виникати почуття безпорадності, таке почуття, ніби ви знаходитесь у пастці чи програли в чомусь важливому. Burnout can also involve a feeling of failure or self-doubt, so that might look like wondering if you've done enough or feeling that you're not good enough. Може виникати таке почуття, що ви щось зробили недостатньо, або ви самі недостатньо добре для себе. Other signs include difficulty with regulating your emotions and your behavior, so that might look like outbursts of anger or aggression, or on the other hand, maybe crying a lot more than usual. Також виникають складнощі з емоційною регуляцією. Це може виявлятися, наприклад, в таких раптових спалахах гніву або такої частої постійної плаксивості. You might feel unhappy almost all the time and just generally have an overall cynical and a negative outlook on life. У вас може виникати постійне відчуття, що ви нещасливі, може вироблятися такий постійний негативний погляд на життя. So burnout can also naturally impact how we behave and how we function in our daily lives. Вигорання також впливає на те, як ми поводимо себе, і яка в нас виникає поведінка на постійних засадах. Some of the behavioral signs of burnout are not being able to sleep or having trouble staying asleep once you've fallen asleep. Найпоширеніші ознаки вигорання – це проблеми зі сном. Це може бути безсоння чи важкість в тому, щоб засипати. You might be more forgetful than usual,
or you might withdraw from your responsibilities, so almost hiding from the things that you know you need to do. Можете забувати деякі речі, можете уникати, робити певні речі, які ви мусите робити у повсякденному житті. It might also involve isolating yourself from those around you or those you care about, or relying on substances to help you cope, including drugs, alcohol, or food. Ви можете відсторонюватися від людей, можете також відсторонюватися від тих, кому ви мусите допомагати, і щоб впоратись з цією напругою, можете прибігати до використовування, до вживання речовин, таких як алкоголь, наркотичні речовини, іноді їжа може виступати такою речовиною, яка допомагає вам регулювати свій емоційний стан. You might have trouble managing your time or feel that you're always running late. Ви також можете помічати, що у вас настають проблеми з управлінням часом, ви можете часто запізнюватись. So you might feel as though you're in autopilot. So that's the sense that you're just going through the motions without really thinking or feeling that you're fully in the moment. Також це може виникати такий стан, який можна назвати автопілотом, де ви просто відчуваєте, що ви рухаєтесь далі без активного власне знаходження в моменті, без почуттів, без перебування в актуальній реальності. Скоріше ви просто рухаєтесь, як воно йде. And the final aspect of burnout is not engaging in things or activities that you previously liked doing. Також ви помічаєте, що ви більш не можете приймати участь в активностях і відпочивати так, як раніше. Те, що раніше вас приносило вам відпочинок і задоволення, вже перестало для вас працювати. So I'm going to speak now about the causes of burnout. Зараз я хотіла би зазначити, які саме події можуть відбуватися, які можуть бути причини, які можуть призводити до вигорання. Burnout can happen if someone feels that they are constantly stressed over a long period of time. Наприклад, якщо ви відчуваєте постійний стрес протягом тривалого часу. When things go wrong or when the thing that you fear happens, this can lead to burnout. Наприклад, якщо якісь страхи справджуються, те, чого ви боялися, вдруг стає реальністю. Things like financial or health stress can also contribute to burnout. Фінансовий стрес або проблеми зі здоров'ям також можуть впливати на цей стан. Other factors might be related to work, so having targets in work that are unreachable or feeling that you don't have a work-life balance. Також це може бути пов'язано з самою специфікою роботи. Наприклад, якщо ви на роботі маєте якісь недосяжні цілі, які дуже складно досягти, або якщо ви страждаєте через відсутність певного балансу роботи та приватного життя. So burnout can occur when you have a lot of stressors going on at the same time while not taking time out to look after yourself when you're feeling really overwhelmed. А також, коли дуже багато стресових чинників впливають на вас одразу протягом тривалого часу, і у вас немає можливості зробити для себе певну паузу, щоб усвідомити, що з вами взагалі стало і що відбувається. So there are some key differences between stress and burnout that I'm going to talk about. Існує декілька ключових відмінників між поняттям стресу та вигорання, про які я зараз хотіла би поговорити. The first difference is that when you are stressed, you might put in too much effort or a lot of effort, while when you're burnt out, you find it hard to put in any effort at all. Наприклад, перша різниця в тому, що коли ви знаходитеся в стані стресу, ви вкладаєте надмірні зусилля, але коли ви в стані вигорання, вам скласти навіть маленькі зусилля прикласти для чогось. When stressed, emotions can be very strong, they can be overwhelming, while when you're burnt out, your emotions can feel blunted or you might struggle to feel them at all.
Коли ви відчуваєте стрес, ви можете ваші емоції можуть бути досить виразними та гострими, але коли ви у стані вигорання, ви вже почуваєте, що ваші емоції досить притуплені, або може навіть взагалі ви можете не відчувати жодних емоцій. Stress can lead to feeling hyperactive or anxious, while burnout can leave you feeling drained and helpless. У стані стресу ви відчуваєте справжню гіперактивність та тривогу, ніби ви чуєте, що ви мусите діяти якось, але у стані вигорання ви відчуваєте себе виснаженими, безпорадними. So stress takes a physical toll, while burnout takes an emotional toll. Тому стрес більш задіє ваші фізіологічні ресурси і виснажує їх, а вигорання емоційні ресурси і виснажує їх. Stress can lead to having less energy, while burnout leads to having less motivation. Якщо стрес забирає вашу енергію, то вигорання забирає вашу мотивацію. So overall, there is a sense that burnout is as a result of long-term stress, where you're emotionally, mentally, and physically depleted, and you're running on empty. Але в той же час вигорання – це те, до чого призводить стрес, коли ви емоційно, фізично, когнітивно виснажені і ніби розібрані. So next, I want to talk about anxiety. Наступне, що я хотіла поговорити, це тривога. So when we face a harmful or dangerous situation, as humans, we are programmed to release a rush of adrenaline. Коли ми стикаємося зі шкідливою або небезпечною для нас ситуацією, ми так запрограмовані, що в нас вивільняються біохімічні речовини, наприклад, гормони адреналіну. Hormonal and chemical processes in the brain are triggered, and this is referred to as our fight or flight response, which you might be familiar with. І це вивільнення речовин, гормонів і запуск біохімічних процесів призводить до того, що в нашому мозку вмикається реакція «бій або біжи». Anxiety occurs when this same response is activated, but it's based on the fear of the problem or the potential of the problem, as opposed to the problem itself. І коли ці процеси запускаються, виникає тривога, яка базується на страху перед реальною або уявною проблемою, яку ми можемо очікувати, що вона може відбутися. So anxiety can cause shortness of breath, panic, high blood pressure, nausea, and when it's severe, it can be classified as an anxiety disorder, which is a mental illness. І це може запускати фізіологічні реакції, такі як те, що наше дихання може скорочуватися, у нас можуть виникати панічні стани, підвищуватися кров'яний тиск, виникати відчуття нудоти, і врешті це може призвести до тривоги або навіть перейти в тривожний розлад, який вже є психічним розладом. So some signs of anxiety include feeling chronically tired or fatigued, feeling on edge or restless, or more irritable than usual. Серед ознак тривоги ми можемо позначити відчуття хронічної втоми, збудженості, ніби такої гіперактивності, коли постійно хочеться щось діяти, відчуття дратівливості, коли нас це дратує. You might have difficulty concentrating or getting to sleep, and you might have physical signs like tension in your muscles, high blood pressure, or heart palpitations. Можуть виникати складнощі з концентрацією, проблеми зі сном, напруги в м'язах, може підвищуватися кров'яний тиск та виникати прискорене серцебиття. So the concepts of stress and anxiety are similar in a lot of ways, but also have some differences. Ознаки стресу і тривоги можуть мати як спільні показники і чинники, так і різні. So starting with similarities, both stress and anxiety impact the mind and the body.
Якщо казати про те, що в них є спільного, як стрес, так і тривога впливають і на розум, і на тіло. Symptoms of anxiety and stress includes excessive worry or fear, a feeling of uneasiness, headaches or body pain, increased blood pressure, and difficulty sleeping. Як стрес, так і тривога мають такі симптоми, як надмірне занепокоєння, збудженість, відчуття непокою, що ми не можемо розслабитися, головний та тілесний біль, високий кров'яний тиск та проблеми зі сном. In terms then of how they're different, stress is usually caused by an external or an outside stressor, whereas anxiety is usually caused by an internal stimulus like a thought or a feeling. А якщо казати про те, що їх відрізняє, стрес частіше за все викликаний зовнішніми чинниками, як реальна якась загроза, яку ми можемо очікувати в нашому житті, а тривога скоріше запускається внутрішніми чинниками, такими як наші думки або наші почуття. Stress is usually short-lived and it goes away once the situation that causes the stress is resolved, whereas anxiety is more of a chronic or a persistent feeling which actually ends up interfering with your functioning. Угу. А стрес, як правило, починається і закінчується, тому що він викликаний зовнішнім чинником. А тривога вона перестає в хронічний певний стан. Вона не зникає, вона може тривати досить довгий час. І врешті вона впливає на наше загальне функціонування. So stress can be positive or negative, whereas anxiety is usually negative and it can take place even in the absence of threat. А стрес може впливати на нас як позитивним чином, так і негативним. Тобто стрес може мати певні корисні наслідки, коли він виступає таким чинником, який нам допомагає рухатися і вирішувати проблему. В той час, як тривога, вона зазвичай тільки призводить до погіршення нашого функціонування. Thank you, Tressa. Дякую, Треса. I think it's also helpful to think about how stress, anxiety, and depression relate to each other. Також мені здається, важливо було б зазначити, як стрес, тривога та депресія можуть впливати один на одну, як ці стани можуть впливати разом. So the idea is that we're looking at excess stress that can lead to anxiety, excess anxiety that can lead to depression. Наприклад, ми можемо побачити, що стрес іноді призводить до тривожних станів, а тривожні стані можуть призводити до депресії. Obviously, if we recognize this, we can halt the stress before it becomes problematic, treat the anxiety before it becomes problematic, because at the end, when we are sitting with depression that does need treatment, it can also have that long-term negative impact. Добра новина в тому, що якщо ми вчасно помічаємо ознаки стресу, то ми можемо попередити його переростання в тривожні стани. Так само, якщо ми можемо помічати вчасно ознаки тривожного стану, ми можемо запобігати до того, щоб він не перестав в депресію. І, на жаль, депресія є досить таким серйозним розладом, який вже потребує такої комплексної терапії. Perhaps, Katerina, if people want to take a screenshot, because I won't talk through every point. I know that helped last week. Ми зараз не будемо дуже детально зупинятися на цьому слайді, тому, якщо можна, зробіть, будь ласка, фотографії цього слайду, щоб ви могли на нього подивитися, якщо вам це важливо. So then to look at depression, part of why we're recapping a lot of these things today is to hope that this brings about some self-awareness.
Зараз ми хотіли би поговорити про депресію, яка також є дуже важливою для розуміння того, які можуть бути певні психологічні проблеми. So depression, also known as major depression, major depressive disorder or clinical depression, is a common but serious mood disorder, and it affects how we feel, think, handle our daily activities such as sleeping, eating, and working. Депресія також відома як великий депресивний епізод, депресивний розлад або клінічна депресія. Є різні визначення цього стану в залежності від діагностичного класифікатора. Це розповсюджений, але, на жаль, також серйозний розлад. Вона викликає серйозні симптоми, які впливають на те, як людина почуває себе, думає та виконує повсякденні дії, такі як сон, їжа та робота. So it can affect people of all ages, but may look different in children compared to adults and between women and men. Цей розлад може вражати будь-кого, людей будь-якого віку і будь-якої статі, але важливо пам'ятати, що він може по-різному проявлятися у дітей та дорослих, а також у жінок та чоловіків. In women, depression often looks like a greater sadness, whereas in men, we typically see that depression is expressed more aggressively, and we do think this is because of how men and women are socialized differently. Наприклад, ми помічали, що у жінок це може виявлятися в більше такому проживанні суму і вираженні суму в той час, як у чоловіків може бути більш такі агресивні прояви. На нашу думку, це може бути пов'язане з тим, як відбувається гендерна соціалізація чоловіків та жінок. So if we refer to that previous slide where we looked at the interactions between stress, anxiety, and depression, it's not surprising that chronic work stress is positively associated with depression. І якщо ми повернемось до попереднього слайду, ми побачимо, як це пов'язано, що, наприклад, постійний стрес, він часто призводить до депресивного стану. Now to look at trauma. Давайте зараз подивимося на поняття травми. Refugee aid workers deal with suffering of refugees and hear their traumatic histories. Люди, які працюють з біженцями, вони мають справу з іншими людьми, зі стражданнями інших людей, зі стражданнями, з досвідом травматичним, через які приходять інші люди. Necessarily, then, each of you is vulnerable to possibly developing secondary or vicarious traumatization, or at a very least, compassion fatigue. І всі, хто працює з біженцями, людьми, які постраждали від травматичного досвіду, всі мають певну групу ризику щодо того, що називається вторинна травматизація, тобто це травма свідка, коли ви тривалий час стикаєтесь зі стражданнями інших, і це також може призводити до емоційної втоми, до емоційного виснаження. Similar to the general population, only a small percentage of aid workers develop PTSD. Але добра новина є в тому, що невеликий процент людей, які надають допомогу іншим, все ж таки мають більш поширену проблему, більш серйозну проблему, ніж вигорання, це посттравматичний стресовий розлад. Як і в принципі серед людей, які стикаються з травматичним досвідом, це не означає, що всі, хто стикається з травматичними подіями, будуть, напевно, мати ПТСР. Okay. So some of the risk factors in developing PTSD. Але важливо пам'ятати, що існує деякі фактори ризику до розвитку ПТСР. A history of mental illness. Це попередні історії психічних хвороб, це вживання деяких речовин. Substance abuse, that can be alcohol, drugs, over-the-counter medications. Наприклад, вживання речовин це може бути вживання алкоголю, наркотичних речовин, а також вживання деяких ліків, які можуть погіршувати цей стан.
or previous trauma, particularly if that trauma occurred in childhood, it appears to sensitize people more. Досвід попередньої травми, особливо якщо травматичний досвід відбувався в дитинстві, він, як правило, більше робить людину більш чутливою до сприйняття травматичного досвіду. And then stress following a traumatic event and a lack of support predisposes people to developing PTSD. Також на розвиток ПТСР впливає той стрес, який міг відбуватися після того, власне, як відбулася травматична подія. Це може бути також брак соціальної підтримки, коли людина не відчуває, що її розуміють, можуть надати їй допомогу. Some protective factors for volunteers against developing PTSD Але є також фактори, які можуть захистити волонтерів від розвитку ПТСР. We have found through research that those who have served as volunteers or aid workers for longer seem to have a lower incidence of PTSD. Ми також помітили, і дослідження показують, що ті, хто більше часу працює волонтером, в них і їх стаж допомоги іншим є досить тривалим, в них є менше ризики розвитку в ПТСР. It's also been found that it's helpful for those who have had no psychological training previously to get some form of psychoeducation or psychological training, as well as debriefing. Також позначимо, що наш досвід говорить про те, що ті, хто приходили певну психологічну підготовку, психоосвіту, при розумінні того, що на що впливає, як це відбувається, які мають певні групи підтримки, які мали процес психологічного дебрифінгу, також, скоріш за все, менше розвивають ознаки ПТСР. Це серед волонтерів саме. Work stress or burnout is also often impacted when people feel unsupported, and within the volunteer space, to feel supported by a manager or a group leader is vital as a protective factor. Оскільки ми вже зазначали, що важливим таким ризиком розвитку ПТСР є брак підтримки, відчуття, що людина може залишатися самою, так само позитивний вплив на охорону того, що цей стан не переросте в ПТСР, є те, щоб людина була підтримана когось із наставників, старших волонтерів, щоб людина могла відчувати, що вона не одна в своєму досвіді, що хтось може прийти на допомогу. And finally, getting a sense of meaning from your work and an ability to make meaning of trauma and suffering, which, although challenging, has long-term found to help against not only PTSD, but also the development of anxiety and depression. А також важливим чинником є почуття сенсу від зробленої роботи і можливість набути сенсу в травматичному досвіді і травмі, який також має дуже позитивний вплив не тільки на ризик, а навпаки, на захист від ризику ПТСР, а також на захист розвитку депресивних та тривожних розладів. And this brings us perhaps to the idea that there is an opportunity for traumatic growth. І це призводить нас до такої ідеї, що насправді травма також може бути таким певним простіром для зростання, посттравматичного зростання. I have always loved this quote by Viktor Frankl, the psychologist that I've greatly admired for his ability to survive the Holocaust and continue working as a psychologist in his home community. Я завжди згадую про Віктора Франкла, великого психолога, який не тільки зміг пережити Голокост, і не тільки зміг пережити концтабор, але й зміг також працювати психологом після такого досвіду. We must never forget that we may also find meaning in life when confronted with a hopeless situation, when facing a fate that cannot be changed, when we are no longer able to change a situation, we are challenged to change ourselves.
Я хочу навести його слова, які звучать так, що важливо не забувати, що іноді ми можемо знаходити сенс життя крізь зіткнення з безнадійною ситуацією, з долею, яку неможливо змінити. А коли ми більше не в змозі змінювати ситуацію, ми стаємо під викликом змінювання самих себе. As volunteers amongst a community that has experienced such great loss, ongoing loss, it takes great courage to know that you too will suffer the pain in their grief and mourning as well as your own. А якщо ви надаєте допомогу українським біженцям, і ви самі є українським переселенцем або є українцем, важливо пам'ятати, що ви також стаєте свідком постійних втрат, і втрати ці продовжують відбуватися. І тому великої сили потребує знаходити можливості для зростання і підтримки. Human growth, unfortunately, only occurs as a result of pain. Because change is so hard, we do not have any motivation to change when we are comfortable. На жаль, така сумна новина в тому, що дуже наше особисте зростання воно відбувається тільки через біль, тому що зміни зазвичай даються людині важко, і людина хотіла би зазвичай взагалі бути в такому досить комфортному стані. Ultimately, all change and loss challenges each of us to process our mental suffering, be it mourning, loss, trauma, and to come to acceptance, often through making meaning of our suffering. Зрештою, зміни та втрати змушують кожного з нас пережити траур та перейти до стадії прийняття, часто через надання смислу нашим стражданням. And so we can end off thinking about all suffering, trauma and loss pushing us to make meaning of our difficult experiences. Емоційний біль, травми та горювання штовхають нас на створення сенсу нашого страждання. So to look at self-care, I think it helps to remember that you can't pour from an empty cup. Take care of yourself first. Але важливо дуже пам'ятати, що якщо ви піклуєтесь про когось, то піклування про самих себе є вкрай важливим, тому що ви не можете наповнити, тому що ви не можете поділитися, не досить коректний переклад був, тому що ви не можете поділитися чимось з пустої чашки. Спочатку треба її чимось наповнити, тому піклуйтесь спочатку про себе. I have found that working in a caring profession means that I am often exposed to and moved by the trauma and emotions of the people I work with. Коли я працюю на своїй професії, я часто помічаю, що я можу бути переповненим людськими стражданнями, з якими я стикаюся. So even after I close my office door, thoughts and feelings evoked at work stay with me. Навіть коли я закриваю свій офіс, виходжу з цього кабінету, зі мною залишаються певні історії, певні почуття та думки. Due to my training, I have places to debrief and have found ways to show compassion to myself. Завдяки моїй підготовці як психолога в мене вже є певні простір, де я можу проговорити все те, що зі мною відбувається з іншими, і знайти час та можливості піклування про себе. So therefore, it's a necessity to practice self-care, not a luxury, because I can only give if I have to give. Важливо пам'ятати, що турбота про себе – це не така якась забаганка чи розкіш. Це життєва критична необхідність, тому що я можу надати допомогу тільки у разі, якщо я маю чим надавати допомогу, тільки якщо я піклувалась про саму себе. But as each of you is an individual, I would challenge you to think about individual solutions for your individual needs. І я закликаю вас подумати про ваші індивідуальні проблеми та індивідуальні рішення, тому що кожна людина є особливою, і у вас може бути ваші власні шляхи по наданню допомоги самим себе.
So self-care on the individual level. Турбота про себе на індивідуальному рівні. So self-compassion is vital for self-care. Може проявлятися у співчутті, наприклад, до самих себе. Це критично важливе поняття, якщо ми кажемо про турботу про себе. And what we mean by self-compassion, given that early definition, is that you are motivated to ease or alleviate your own suffering. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про співчуття? Це і чутливість до власних страждань, і така готовність поменшити власні страждання, полегшити їх або навіть зовсім прибрати. Vital to have a healthy sleep routine. Дуже важливо, щоб у вас була здорова рутина сну, щоб ви мали певний сталий розклад сну. Healthy eating to nourish the body and the brain. Щоб ви здорово харчувалися, щоб живити ваше тіло та розум. Regular breaks from work and exercise. Щоб у вас були регулярні перерви від роботи та вправи. External support outside of the workplace to know that your partner or your family and friends understand what you're engaged in, to have those other professional sources where you can speak freely. Щоб у вас була зовнішня соціальна підтримка від інших людей, щоб ви могли мати партнерські стосунки, які вас підтримують, щоб ви знали, що ваші друзі можуть піти на допомогу і вислухати вас, або інші простір, які є можливі, де ви можете в безпечній для вас обстановці поділитися вашими переживаннями з іншими людьми та отримати підтримку. Hobbies, pastimes, and social outlets are also important. Важливо таке ж хобі, соціальний відпочинок. And I'm mentioning a few, but it should be any activity that leaves you feeling re-energized rather than depleted. Це взагалі може бути будь-яка діяльність, не обов'язково те, що я перелічила, завдяки якої ви можете відчувати, що ви маєте енергію і є зарядженими. And self-care on a group level. I was aware in the talk last week that someone asked the question about support within an organization when you are doing work as a refugee yourself amongst a refugee community, what to sort of look at and to do. Дуже важливо замислитися, коли ви, як ви самі надаєте собі допомогу і підтримуєте самих себе, коли ви, власне, є тією самою групою ризику, яка зараз приходить через ці складні обставини, наприклад, коли ви допомагаєте переселенцям і самі досі є переселенцями. One informal manner of coping with this workplace stress is to create peer support for each other and debriefing groups that meet at a regular time interval, whether it's weekly or every second week. Одним із найкращих способів допомоги – це певні групи, де ви зустрічаєтеся. I will translate one question because it's related. For this. Що таке груповий простой? Ми перейдемо це на третьому кроці. Перший важливий чинник – це оточення себе вашими колегами або такими ж волонтерами і створення певного простору для групової підтримки, де ви можете ділитися вашими почуттями. Ось, наприклад, дебрифінг, де ви просто можете проговорити все, що ви відчуваєте, все, що ви стикалися серед інших людей, які вас розуміють, які можуть проходити через такий же самий досвід. І щоб ви зустрічалися на регулярній основі один з одним. And seek support within your organization. Voice your concerns if you're noticing that you and your colleagues are starting to run very low on energy. Це також важливо, щоб ваша організація, в межах якої ви надаєте допомогу, щоб вона могла мати певну гнучкість, певні програми і підтримувати вас. The nature of volunteer and caregiving work is
almost feeling that there's such huge suffering that it feels that people are often filled with a sense of guilt or shame if they want to take a break, which is why taking a break as a group can be really useful to support each other in having some group downtime. Угу. І ось я відповідаю на питання стосовно групового простою. Це такі періоди, коли є можливість, щоб ви, як частина групи волонтерів, наприклад, мали час зробити паузи, щоб ви знали, що якийсь час ваша команда може не працювати, щоб відновити свої ресурси. І щоб ви почувалися в цьому не наодинці, щоб ви почувалися, що це теж, що також можуть собі дозволяти інші члени вашої групи. Check in with each other regularly and voice any concerns you notice about a colleague, particularly if they're struggling to look for help for themselves. Можливо, і важливо також перевіряти стани один одного, робити певні прояви підтримку, наприклад, надсилати голосові повідомлення, питати, як ти, що ти, особливо, коли ви знаєте, що ваші колеги або інші волонтери, в них є такі певні проблеми, щоб просити про допомогу, тому важливо іноді питати один одного, в якому ви стані. Katerina will go through some of the resources available to you. Зараз я хочу з вами поділитися певними ресурсами, де ви можете знайти таку допомогу. Ось, наприклад, коли ми говорили про групи підтримки, якраз ми можемо запропонувати вам ірландську програму про такі груп підтримки для волонтерів, яку я організую. Тому, якщо ви хотіли би записатися до таких груп, ось тут наведений телефон, я можу його проговорити вслух зараз. Це 067 466 5444. Зі мною можна зв'язатися тільки в месенджерах, це Telegram або WhatsApp, і записатися, наприклад, до волонтерської групи підтримки. Я зараз ще раз проговорю номер телефону 067 466 5444. Це група підтримки для українських волонтерів, які знаходяться в Ірландії, і які фасилітують українські психологи. Ці групи приходять щотижнево. Але також існує дуже багато інших різних програм. Ось тут деякі з них наведені на цьому слайді, це переважно ірландські програми, але також існує дуже багато інших програм по всьому світі, які є онлайн, які можуть знаходитися в Україні і надаватися для всіх українців. Не має значення, де ви знаходитесь, і я вас можу закликати приєднатися до того телеграм-каналу, який на слайді. Я там намагаюся зібрати різні ці ресурси, які існують, але знову ж таки, це означає, що там наведені всі можливі ресурси, їх набагато більше, тому я закликаю вас шукати ще і знаходити. Зараз існує дуже багато саме таких програм в різних видах. Головне, що хочу зазначити, що, в принципі, психологічна допомога, яка надається, вона існує безкоштовно в тому числі, вона є 4 головних категорій. Це інформаційна підтримка, яку ви можете побачити, наприклад, в сайті Ірландської організації охорони здоров'я HSE, чи ви можете зайти на наш сайт центру St-Patrick's, і ви можете побачити, що там є багато різних статей щодо психічного здоров'я. Це лінії гарячої допомоги кризисної служби, коли прямо зараз ви відчуваєте гостру проблему і вам потрібно поговорити з кимось, щоб миттєво вам відповіли. Це різні гарячі лінії кризової служби. Це групи підтримки, які існують як до волонтерів, так і для будь-яких інших людей. І це індивідуальні консультації, супроводження психолога. Якщо це безкоштовні, вони зазвичай надаються обмежений час, тобто від 3 до 6 сесій зазвичай. І також ці програми існують. Наприклад, тут ми ось навели приклад 2 різних програм, які існують в Ірландії, але знову ж таки вони є по всьому світі.
Ви пишете, що неможливо скопіювати посилання, напишіть мені в тому месенджері, який я в Телеграмі або WhatsApp, я скопіюю і пришлю вам посилання. Окей. І тут ви можете побачити такі ж програми, ресурси, які надається англійською мовою. Знову ж таки, ви бачите телефонні підтримки, знову таки, ви бачите допомогу по індивідуальним консультаціям. Тому, якщо хтось з вас говорить англійською, також можна скористатися цими програмами. I think I noticed last week that there were quite a lot more questions than we had time for. We have a little more time tonight. If there are any questions that people want to pop in, then we can look at those, Katerina. Помітили попереднього разу, що у нас, на жаль, було набагато менше часу, ніж запитань, тому ми сьогодні спробували зробити трохи більше простору для запитань. І тому зараз ми спробуємо відповісти на деякі. Окей, first question is, я зачитаю, по-перше, українською, а потім перекладу англійською. Ви казали про фактори ризику виникнення на ПТСР, там було 4 пункти. Для виникнення ПТСР потрібно декілька ознак пунктів, чи достатньо одного пункту. So when you mentioned factor of risk of PTSD, there were 4 risk factors. And the question is, if there should be all 4 to put a person for risk of this PTSD, or it can be just one factor, one risk factor that can cause PTSD development. Okay, so I can't see that the research is clear on saying that you have to have all 4. Any one of those is sufficient to act as a risk factor. But in general, it's about, I think, between 8 and 10% of people worldwide develop PTSD, which is actually a very small percentage. Я не зустрічала, що саме 4 фактори повинні бути. Кожен з цих чинників сам по собі може бути достатньо суттєвим для виникнення розвитку ПТСР, але ми повинні пам'ятати, що не всі люди, які стикаються, власне, з травматичним досвідом, вони розвивають саме ПТСР. Зазвичай, якщо це тільки один чинник, це покращує процент непопадання в цю групу, і зазвичай процент розвитку ПТСР – це 8-10% на всю популяцію, тобто, що є не досить великим відношенням. Okay, so other questions are, so why we are talking that only for 1 year of war? Because we have actually more time of that, and how to be with those people who were living in occupation for a longer period, and who help these people and who help them more time than just 1 year. And please remember about that. That is not only 1 year of war. I think it's a beautiful reminder of not always understanding the suffering people experience everywhere until it becomes world headlines, and how sad it is that people have suffered without that world awareness. Я казала, Ліз, про той коментар, що чому ми зазвичай говоримо тільки про рік війни, тому що війна, в принципі, триває більше, і що як бути з тими, хто жив в окупації, допомагав іншим, і що ми повинні пам'ятати про себе. І Ліз сказала, що так, це досить слушне зауваження, як, в принципі, страждання людей впливають на повістку новин, і що зазвичай дуже сумно, що ми починаємо про щось говорити тільки коли стає це таким певним вибухом в новинах, і тільки тоді ми помічаємо, що щось відбувається. І нам дуже важливо розуміти, як, в принципі, виглядає страждання людей, і що це трохи відрізняється від того, що ми бачимо, наприклад, на телевізорі. Окей.
Яким чином можна говорити з людиною про післятравматичне зростання, так, щоб це не було ретравматизацією? Дуже слушне запитання. How we can talk with a person about post-traumatic growth in the way that it would not work as a re-traumatization? Okay. I think it takes time to get to that point if you are working with someone that you are counseling. It's certainly not something that I would start talking about straight away. Technique-wise, I think it's vital to validate the trauma and allow people the space to explain their story, and that might take a very long time until you can get to that place where people have spoken and almost feel that there are no more words. And it is a useful idea to introduce, but that doesn't mean that somebody has to get there until they're ready. It's the long-term project, but I found to use it as a sign of hope, of an end point to suffering, can be very helpful. Важливо пам'ятати, що головний чинник, який тут може допомогти, це розуміти, що для цього потрібен час. Щоб це не було ретравматизацією, тоді не потрібно людину штовхати і намагатися, щоб вона пришвидшувалася в цьому процесі і штовхати її до набуття певного сенсу. Дуже важливо дати їй певний час та простір, щоб вона могла висловити все, пережити, щоб вона могла все відгорювати, щоб вона могла всім поділитися. І надання певного смислу і створення простору для посттравматичного зростання, як для мене, це кінцевий шлях. Коли ми говоримо вже про перехід у площину майбутнього, коли важливо дати якусь надію і допомогти людині рухатися кудись. Але це можливо тільки, якщо було достатньо часу і простору, і безпеки для того, щоб людина могла спочатку відгорювати і висловити це все, пережити. Тобто це питання довготривалого шляху. Окей, do we have, підкажіть, будь ласка, чи є література або навчання для створення груп рівному? Окей, do we have any literature or training for this peer-to-peer support for groups? Do you can recommend any literature or some training for this? I would say that it has to be as basic as having a chance to share with each other any particular event that has come up in the week or on that day that is staying with you, because the contents of the work doesn't all have to be shared. But if there is something that is really on your mind, that within a group you all get that chance to share and not feel stuck with it alone, but also have that chance to debrief by talking of your own trauma as a means of facilitating support of each other. There's a question, you can recommend some literature about it, some resources about that, or some training course about that? Okay, definitely at the moment, no specific trainings, but I can certainly send on some literature to you, Katerina, that you can pass along. But I think the idea is that it doesn't need to be as formal a space, but a space within which there is that mutual support. Взагалі-то зараз, я не можу вам зараз назвати таку літературу, але я можу надіслати Катерині, тобто мені вона перекладе, надішле вам. Але важливо, щоб просто розуміли принцип, що це в принципі там не обов'язково приходити для цього певне навчання. Це, в принципі, таке створення простору, яке є конфіденційним, яке є підтримуючим, де люди, які займаються спільною діяльністю, можуть приходити і просто ділитися всім, що з ними відбувається. Тобто це не такий простір, де ви робите певну психотерапію чи надаєте консультування. Це простір, де можна виговоритися і де буде як таке правило, що ми нікого не засуджуємо, ми нікого так не примушуємо до чогось, ми тільки вислуховуємо, і якщо ми можемо підтримувати один одного, то ми підтримуємо. І, в принципі, це можна організовувати будь-яким
чином, і ви можете допомагати один одному. І в тих групах підтримки, про які я говорила, так само це і відбувається. Тобто волонтери, які надають цю допомогу, вони приходять тренінг, але дуже короткостроковий, тому що головний принцип – це як саме правила функціонують тут. Добре, і ще в нас є таке питання. Окей, як відрізнити справжні проблеми ПТСР, і коли людина грає роль для привернення уваги? Якщо це помітно, як не образити людину, як бути у ній в цій ситуації, як пояснити, адже не всі навколишні розуміють, що їх використовують, граючи на емоціях. Okay, so it will be quite tricky question. How we can differ real PTSD and when a person plays a role of victim of PTSD to attract attention, and how to say it for person, not to offend this person, but how to help other people with us, because not all other people can really understand that this person who play a role can use this and manipulate other people by showing PTSD and not really actually having them and only playing on emotions and manipulating on these emotions. So how to differ and how to explain people that it can be as well. Okay, so I think in a case like that, I would always, particularly if it's a volunteer who hasn't perhaps got medical or mental health support, I would recommend referring someone like that through the GP, through the HSC, to consult with a psychiatrist or with a psychologist that is registered as a way to get a formal diagnosis, perhaps is the best way. I think sometimes when people come from backgrounds of deprivation, or if there are certain difficulties in their childhood, the only way they feel that they can get through or communicate is by exaggerating their emotions or their illness as a way of getting attention for their emotional struggle. So even if there is a level where it may not look like the person has full-blown PTSD, the fact that they're seeking attention already tells us there's an emotional need that requires attention. So I think that would be what's always hard, because perhaps dealing with volunteers where there's real PTSD and real trauma, to have someone that you feel it's fictitious is very difficult. Perhaps I'll pause there for a moment, Katerina, because it's quite a lot to translate. Ну, перше за все, що каже Лісла, що це, в принципі, це питання відрізняння, це справа спеціалістів, це скерування до психолога, а краще до психіатра, тому що ПТСР є психіатричним діагнозом, чи якщо ми говоримо про Ірландію, це можливо починати з GP, який саме ставить, підтверджує чи спростовує діагноз ПТСР. Але важливо пам'ятати, що якщо людина, наприклад, привертає увагу, вона може не мати ПТСР, але вона може мати певний травматичний, наприклад, досвід, наприклад, який може взагалі йти з дитинства, і це також може говорити про певні проблемні зони в емоційному регулюванні, що людина тільки таким чином може привертати увагу. І це трохи складніше питання, чи мати ПТСР чи не мати ПТСР, тому що, наприклад, навіть якщо людина не має ПТСР, це ще не значить, що в неї немає якихось досить суттєвих проблемних травматичного досвіду. Тому це досить комплексна проблема, і краще скеровувати ось саме діагностику до професіоналів. So in feedback to family and friends who might be battling to know what to do, I would say to them, until your family member has been formally diagnosed, it's to be understanding and supportive, but not get too stressed until they've had that formal diagnosis. That formal diagnosis includes trauma rating scales that can be used as an objective criterion together with the self-reported symptoms.
Наприклад, якщо можемо говорити про членів сімей, які могли мати ризики розвитку ПТСР, ми можемо знову ж таки звернути увагу на важливість діагностування, тому що коли йдеться про діагностику, там є певна шкала факторів ПТСР, і це досить такий об'єктивний критерій, який можна враховувати, і після встановлення діагнозу вже розуміти, як, з чим ми маємо справу і що з цим робити. Is there anything you would add to that, Tressa? No, I don't. They're very comprehensive answers, Lisa. I don't have anything at the moment. Thank you. Okay, I think that we have all questions answered. So maybe I can ask, do people have other questions, or we can add something? I can ask if somebody else have other questions. Thanks, Yeah. Serena. Чи може в когось є ще запитання, тому що ми сьогодні знайшли час на запитання-відповіді. Може, в когось є ще якісь запитання, ми можемо трохи на них ще повідповідати. Якщо є, напишіть, будь ласка, в чат. Okay, it seems that we don't have any questions for now. Previous time we have plenty of them, and now we. I also think it was a slightly longer presentation last week. I can see that it also perhaps is a topic that has brought up different things for people compared to last week. But certainly if questions do come up, feel free to message or email, and we'll do our best to answer at some point. Ми звернули увагу, що трохи відрізняється ще реакція на цей семінар від того, що було до цього, тому що минулось на викликав більше такої певної уваги. Але якщо ви відчуваєте, що у вас є запитання ще, які ви не могли сьогодні сформувати, ви можете надіслати ваш імейл, і ми спробуємо відповісти на те, що вас турбує. Тут також є питання, чи буде запис вебінару. Так, він, скоріш за все, буде, але коли він з'явиться, я не можу сказати. Це може забрати декілька тижнів, можливо, але коли він буде, всі ви автоматично отримаєте імейл з повідомленням, що цей вебінар завантажено на сайт. Anything else from your side, Tressa? No, at the moment. Thanks. Thank you to everyone who has attended and taken time that is normally quite a busy time in any home to attend this evening. Дякую вам за те, що ви знайшли час, який, мабуть, є для вас досить таки завантажений вашими справами, і що ви знайшли для нас час, і що ви до нас приєдналися. Раді вас всіх було бачити. До побачення. Bye.